Зараз до нас долучається гість Юрій Бондар на псевдо шаман, сержант медичної роти 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Вітаю, пане Юрію. Вітання і слава Україні. Героям слава. Ви знаєте, зараз ви привіталися, слава Україні. Я дедалі рідше чую це привітання. От на ваш погляд, чому так? Тільки від військових переважно чую це вітання, а цивільні чомусь перестали отак от вітатися? На мій погляд, це, напевно, вже трошки вийшло, як то кажуть, умовно з тренду. І десь зайшло в таку свого роду рутину, знаєте. І коли для людей щось, що на початках було патріотично піднесеним, надалі втрачає якусь, напевно, свою таку трошки важливість і цінність. І тому, напевно, цивільні до цього відносяться десь, можливо, не, скажімо, не з такою повагою, чи не з таким завзяттям і захопленням, як відносяться військові, тому що військові розуміють, що таке слава Україні, що значить це гасло, якою ціною воно дається, і бо це 24 години на добу робота, 7 днів на тиждень, 365 днів на рік. Хотілося, щоб цивільні теж про це не забували, якою ціною дається це гасло, і яка сила, і яка робота стоїть за, здавалося б, двома такими простими словами, але тим не менше, наскільки вони важливі для кожного українця. Але зараз не про те. Давайте зараз поговоримо з вами про ситуацію, яка була в Полтаві. Там ваш колега-медик, військовий медик, який був у відпустці, був свідком і, власне, допомагав під час медикам, які приїхали цивільні, допомагав із пораненими, і потім написав такий досить неприємний пост про те, що цивільні медики, зокрема, і взагалі цивільні, виявилися не готовими до ситуації надання екстреної медичної допомоги великій кількості поранених. От ви бойовий медик, ви багато бачили в своєму житті. Хотілося, щоб, можливо, через вас цивільні почули, що потрібно вчитися азамтакмеду, що потрібно розуміти, що таке турнікет, яким він має бути, як ним правильно користуватися і де цьому можна головне навчитися. Все вірно. Дивіться, насправді проблема є набагато глибша і швидше вона не залежить тільки від бажання людей. Це так ми, на жаль, влаштовані, така людська природа, так? Тому що якщо брати активну фазу війни, повномасштабного наступу, там починаючи з 2022 року, хоча війна триває об'єктивно з 2014 року, нам всім це відомо. Просто людський організм до цього звикає. І тут, розумієте, якщо ми можемо триматися в тонусі квартал, півріччя чи перший рік, то далі ми намагаємося просто десь себе пристосувати, десь нівелювати, десь не реагувати на, скажімо, на сигнали повітряної тривоги. Якщо порівнювати, скажімо, як раніше, з початком там 22-го року, як люди при отриманні сигналу повітряної тривоги прямували там в сховище, так, ну, можливо, не всі, але дуже велика кількість. І подивитися зараз аналіз цього, наскільки цивільні реагують на це, ну, скажімо так, чим далі від фронту, тим менше реагують або не реагують взагалі. Тому що це десь, ну, увійшло в звичку, це втомило людей, це виснажило людей, і люди таким, скажімо так, намагаються абстрагуватися, що типу цього не існує, хоча насправді війна нікуди не зникла. Вона є, була, вона є, і поки живий агресор і активний агресор, спокою, на жаль, не буде. І тут треба не в часи потрясінь, коли ми отримуємо такі жахливі речі, які відбулися у Полтаві, які відбулися зовсім нещодавно в моєму рідному місті Львові, так, братися за голову і знову ж таки переосмислювати і бігти. А це потрібно ставити десь на системні, на рівні, скажімо так, рефлексів. Цим потрібно займатися, потрібно приділяти увагу цим питанням, тому що це питання ж не тільки про допомогу самому собі. Це допомога, яка може знадобитися будь-де, будь-кому, в будь-який час доби, на вулиці, в іншому місці. Тобто, де нас може застати ця небезпека, абсолютно нікому не відомо.
І тому я відверто закликаю людей не нехтувати цими речами. Тут не є щось надзвичайне, це не є щось дуже глибоке, на що потрібно витрачати, як на профільну освіту медичну, часом від 5 до 7 років, для того, щоб здобути якісь навики. Так, це і базові навики надання першої невідкладної допомоги і домедичної. Тому вивчити це, пройти якісь курси, пройти якісь тренінги і завжди мати під рукою в рюкзаку, в сумці, в автомобілі, де б ми не перебували, якісь усі перші необхідні нам речі для такої допомоги. Це, що називається, на сьогодні по-молодіжному must-have. Пане Юрію, де ви берете, як бойовий медик, зараз правильні турнікети? Відверто, з постачанням в армію вже не все так і погано, як десь пишуть чи десь розповідають. Насправді є завдяки іноземним партнерам, завдяки поставкам. Ми отримуємо цілком притомне спорядження. В деяких моментах, звісно, може бути таке, що наша система ще не є доскональна, да? Вона так само є трошки інертна. І інколи час займає трохи більше часу займає для того, щоб можна було забезпечити той чи інший підрозділ необхідною амуніцією. Але в принципі все можна дістати. Ну вже якщо виникають якісь такі пробіли, де, скажімо, держава просто не встигла допрацювати або не встигає, тому що це є важка машина, так яку потрібно все ж таки розігнати для того, щоб вона поїхала. Тоді ми десь застосовуємо там силами, що називається, волонтерів, фондів, які завжди приходять на допомогу, які роблять це в рази оперативніше, тому що вони дрібніші, вони розкидані там по території нашої країни, і вони це можуть зробити досить оперативно, там службами доставки, недоставки, чи самі нам привезти, передати, забезпечити. І ми так можемо вийти з положення, але я за те, що ці речі повинні будуватися системно. Тобто, якщо ці потреби існують, про ці потреби повинні знати на всіх рівнях, від самого нижчого до самого вищого рівня нашої держави, тоді це будуть знати, розуміти, чути, що це є необхідно в якійсь певній кількості, і над цим будуть працювати. Звісно, на це піде час, і це положення буде виправлятися. Не так швидко, як нам би хотілося, тому що немає, розумієте, простих рішень на складну ситуацію немає. Рівно так само, як немає простих відповідей на складні питання. І найгірше в тому, що ця робота вимагає системності, впертості і системності. І це треба, скажімо так, робити на це досить таку велику скидку, що людей, які готові працювати вперто і системно, у нас не так вже й багато. І на них дуже великий попит, на них дуже великий дефіцит. І тому це треба сприймати як реальність. Але не все так зле. Ну от ви в своєму підрозділі чи в своїх підрозділах, я розумію, що десантники – це елітні війська, там інший підхід до вишколу, там інший підхід взагалі до підготовки, але все одно ви там десь медики плюс-мінус однакову підготовку проходите, що в ДШВ, що в звичайній піхоті. Це ніяким чином не применшує взагалі піхоту як таку, тому що це найчорніша, найважча, найскладніша робота, яка взагалі тільки може бути на війні. Але тим не менше, от ви все одно, як бойові медики, десь плюс-мінус на одному рівні готуєтеся. Так от, я читаю кількох військових, які постійно пишуть про ТакМед, і от вони постійно апелюють до сержантського складу, мовляв, хлопці, тренуйте постійно своїх підлеглих, тренуйте, будь ласка, постійно свої підрозділи, перевіряйте, будь ласка, постійно у своїх бійців наявність турнікетів, перевіряйте їхні знання, вміння. Є вільна година, хвилина, навчайте їх чомусь новому, тому що це рятує життя. От як у вас ця робота безпосередньо побудована? От на що ви звертаєте увагу своїм бійцям, або до чого їх закликаєте, або чому навчаєте, коли у вас є правда можливість там перевести дух і розумієте, що отут треба попрацювати з бійцями? Дивіться, насправді тут є дуже велике зерно логіки і правди в тому, що ви говорите, в тому, що пишуть наші там побратими з інших підрозділів. Але ж потрібно в першу чергу ставити за основу те, що людина, яка би вона не була, це, знаєте, десь напевно, ну, скажімо так, як школа чи університет, який би не був хороший викладач, якщо у учня чи у студента відсутня мотивація, відсутнє бажання, то навіть топові викладачі не зможуть нічого йому дати. Рівно так само це і армія. І армія – це не про дитячий садок, розумієте, це досить дорослі такі люди,
які вже відбулися, так, і коли ми говоримо про те, що там на рівні сержантського складу постійно ходити, постійно їх перевіряти, дивитися за ними, ну це не зовсім правильно, розумієте. Кожен боєць, який є в наших лавах, в загальному, не тільки десантно-штурмових військ, а в загальному лавах Збройних сил України, сил оборони, повинен розуміти просте, що немає вищої цінності, ніж цінність життя свого побратима і всіх, хто навколо тебе, хто стоїть за одне. І тому працювати потрібно починати з себе. Якщо ми бачимо і ми знаємо, що оглянувши аптечку, ми розуміємо, що нам необхідно там поповнити її ще рюкзак там польового медика витратними матеріалами. А для цього необхідно зробити там наступні кроки дії, там так прийти там з усною доповіддю, з рапортом для того, щоб отримати ці матеріали. Там чи за ну тобто не будемо входити в цю рутину, яка насправді є, але це є послідовність кроків і дій, і тільки тоді ми це отримуємо. Коли ми це отримали, значить, якщо ми бачимо, що є прогалини по навиках певних. І маємо ми на це можливість, і маємо десь час вільний, потрібно приділити повторення. Потрібно повторити як теорію, так само цю теорію перенести на практику, щоб це було на рівні автоматизму, щоб це було доведено до такого рівня, щоб ми навіть не задумувались, коли ми виконуємо певні процедури. Це робота над собою. Знаєте, немає, напевно, найважча робота за ліка в принципі існує. Це є робота над самим собою. І кожен повинен це розуміти, і кожен повинен працювати в першу чергу над самим собою, дивитися, як працюють його побратими. І якщо вже тоді ми дивимося далі на вищий рівень, там сержантський і ще вищий там керівних ланок, вимагати від них те, що вони повинні нам надавати. Якщо це стосується матеріальної бази, там забезпечення технічної, вимагати цього згідно того, як прописано в нас по статуту. Якщо це стосується там тренувань і необхідності, ми бачимо, що це є прогалина, так само звертатися, так само вимагати, що особовий склад, на нашу думку, там є низьконавчений або потребує там підготовки в частині там такій-то. Просимо провести там заняття, тренування, тому що це все життя, розумієте? І є така дуже непопулярна фраза, точніше, дуже вона є популярна, але вона трохи є дуже нецензурна, що коли, перепрошую, прощолкав, то убило. І тут немає, на жаль, можливості нажати повтор і почати все спочатку. Вчитися, ще раз вчитися, як казав один нехороший чоловік, але у цих трьох словах, як правило, ну, закладена вся суть, яку можна, власне, застосувати до будь-чого, щодо війни, щодо мирного життя. А давайте тепер ще поговоримо про не зовсім медицину, але тим не менше дуже важливу справу, яку ви зараз намагаєтеся рухатися, це йдеться про бутафорію на війні. От Що бутафорія означає для військових? Я маю на увазі, бутафорія – це не те, що стосується медицини, а те, що стосується військової техніки і обладнання. Абсолютно вірно. Дивіться, війна – це дуже така кривава і брудна річ, але поміж тим війна – це суперництво, тобто хто зробить швидше, хто зробить краще. Хто зможе перехитрити і переграти свого противника, хто зможе його випередити, наскільки кроків зможе випередити, застосовуючи те чи інше новітнє або не зовсім новітнє обладнання. Тобто, а враховуючи те, що ми маємо такого трошки не зовсім повносправного на голову сусіда, як Росія, то ми повинні використовувати взагалі всі можливості, які нам тільки є доступні. Якщо говорити в частині про питання того, чим ми на сьогоднішній день займаємося, тому що у нас на медицина це як основа, must-have, да? Ми працюємо, знаємо, працюємо над нею, ми працюємо для неї і все, що з нею пов'язано. Але попри те, ми використовуємо ще свої можливості і потенціал для розвитку не тільки медицини. І, власне, зараз стоїть питання в тому, що нам потрібно застосовувати ще таку добре забуту ланку, яка називається бутафорія, як ви тільки що сказали, так, для того, щоб трошки, ну, не будемо вдаватися в деталі, оскільки не дуже, як то кажуть, маю право на це, але можу сказати одне, що вся ця наша робота, яка закручує зараз і яка була здійснена ще раніше, і ми працюємо, зводиться до того, щоб кожного ранку люди, які знаходяться
в мирних містах, в тилу, готуючись десь там до роботи, п'ючи вранці каву чи чай, і слухаючи статистику, добове зведення Генерального штабу, бачила, що та статистика втрат противника покращується. І всі оці наші намагання і речі, які ми робили і продовжуємо робити і зараз, вони направлені на те, щоб цю статистику трошечки в позитивну так сторону збільшення щодня збільшувати. Тобто військові, ви сказали про те, що взагалі війна – це мистецтво постійного обману. І обман буває різний. І, власне, цей обман, про який ми зараз говоримо, це обман, пов'язаний з тим, що ворог може використовувати додатково боєприпаси, дорогі, там, недорогі, яка не має значення, але, тим не менше, не по справжнім бойовим там якихось цілях, а от, наприклад, по таким надувним мішеням, які ми зараз показуємо. Тобто це те, що зараз, в принципі, для вас є важливим і те, над чим ви зараз теж паралельно, виходить, працюєте. Абсолютно вірно. І тут мова йде, розумієте, не тільки про витрату боєприпасів, тому що, ну, знову ж таки, виснаження противника – це так само досить таки непогана ціль. І якщо її ставити і правильно впроваджувати, це добре, тому що ми противника таким чином можемо вимотати в цій частині. Далі йому знадобиться час на логістику. Логістику так само можна відслідковувати і знищувати ці логістичні зв'язки. Але ж все ж таки ще є інші побічні ключові такі речі, які стосуються не тільки сам власне виснаження противника, як виснаження в логістичній частині. Це ще умовно один з таких прикладів, щоб не розкривати всіх. Значить, це є метод визначення, звідки противник веде свій прицільний вогонь і для роботи контрбатарейної боротьби. Тобто ми вживаємо всіх можливих заходів для того, щоб противника вимотати, противника знищити і противника обезкровити і відрізати від логістики. В принципі, вам потрібно зараз тоді додатково обладнання для того, щоб почати виробляти якісь засоби для того, щоб от, власне, цього противника в оману і вводити. Абсолютно вірно. Справа в тому, що ми започаткували дуже багато різних напрямків, які направлені власне на виготовлення певних речей для сил оборони, які ми застосовуємо активно, але ми можемо, на жаль, покрити всі напрямки, тому що це є побудова різних процесів, це є побудова різного виробництва, і це будується, скажімо так, прицільно така свого роду виробнича лінія. І до останнього часу у нас вона більше була пов'язана з металом. Тут трошки є таке не зовсім стандартне воно, тому що ця лінія, яка необхідна нам зараз, вона потребує форматно-розкрійного станка ЧПУ, який буде працювати з такими матеріалами, там як текстоліт, як фанера. Не буду вдаватися так само в подробиці, що це буде, оскільки не маю на це права, але це буде дуже хороша річ, яка пронесе немало позитиву і спростить завдання багатьом підрозділам і дасть змогу вберегти свого роду, не побоюсь це сказати, не один десяток життів. Панове, зараз ми тримаємо в полі вікні QR-код рахунку розрахункового і монобанки, на яку ви можете допомогти донатами своїми підрозділам 82-ї окремої десантно-штурмової бригади якраз для обладнання, яке потрібно. Йдеться про станок, який може бути дуже помічним для підрозділу. І от, власне, або, можливо, у когось із виробників металургійних, не знаю, підприємств, або підприємств машинобудування є такий станок, який може бути переданий, власне, підрозділам, то, будь ласка, ви знаєте, до кого звертатися. Юрій Бондар. Його легко знайти на Фейсбуці, там у Юрія є навіть пости з цього приводу, і ви можете побачити навіть той станок, який, власне, потрібен. І якщо у вас є цей станок, ви можете просто
передати його підрозділу, або ж якщо таких станків важко придбати, ви можете просто задонатити і знайдуться підприємства, які власне можуть цей станок поставити для 82-ї ОДШБ, і власне стане до роботи й до нагоди, як то кажуть. Так точно. Що ж, пане Юрію, тоді, в принципі, ще раз, панове, зауважу, один знімочок QR-коду, невеличкий донат від наших глядачів, а нас вже понад 3 мільйони на Ютубі 5-го, і це буде неймовірна допомога нашим підрозділам. І от пан Юрій сказав, що те обладнання, яке вони планують виготовляти, буде дуже помічним. Звісно, ми не маємо можливості говорити про те, яке це буде обладнання і для чого воно. Але от 82-га ОДШБ вже неодноразово доводила, що слова на вітер не кидає, а кожна копійка вкладена в армію, це от сторицю повертається нам, цивільним, і можливостями принаймні сьогодні або завтра вранці випити чашечку кави. Юрію, дуже дякую вам ще раз. Панове, будь ласка, зауважу. Знайдіть можливість допомогти 82-й ОДШБ. Це не займе багато часу, це не такі величезні гроші для 3 мільйонів підписників Ютубу 5-го каналу. Будь ласка, наше прохання неймовірно велике до всіх. Пане Юрію, спасибі вам величезне і за службу, і за відповіді. Юрій Бондар був з нами, шаман, сержант медичної роти 82-ї ОДШБ.